ціль була сьогодні тут виступити перед вами, основна ціль – це зберегти медицину на 15-й рік такою, яка вона є. Ми звернулися у липні місяці, так як каже закон, бюджетний кодекс, до міського голови, що ми згідні далі передавати трансфер на 15-й рік міському бюджету. Ми отримали відповідь 18 серпня цього ж року, листи всі є при нас, що дане питання ми зараз поки що цю угоду не підписуємо, а дане питання буде узгоджуватись і підписуватись після прийняття бюджетів місцевих, районної ради і міста Калуша. Але сесія міської ради 12.12. цього року приймає рішення про те, що вони будуть фінансувати тільки свої установи, а установи міста, ви знаєте, які – це поліклінічне відділення, це є дитяче поліклінічне і є стомат. А всі інші установи, це такі як Каракая, це наші ФАПи, амбулаторії, повинні фінансуватися із районного бюджету. Одним словом, пропозиція ділити медицину. І тут же зразу пропозиція утворити комісію, яка повинна визначити процент, скільки має передати районний бюджет коштів міському бюджету для отримання оцього закладу, саме медичної чистки. Тому я ініціював зустріч довести до вас, що ми, районна рада, не погоджуємось із рішенням міської ради про поділ медицини. Тому що зараз тих коштів, які виділяються, а їх буде приблизно в межах десь до 80 мільйонів, це знову буде не вистачати як мінімум 19-20 мільйонів тільки на заробітну плату. Якщо в цьому році, минулих роках, додавали кошти, то зараз бюджетний кодекс, який буде змінений, і він буде, я переконаний, він буде проголосований, уже не можна ділити на 9 місяців забезпечення, на 10 чи на 11. Сума, яка виділяється на фінансування тої чи іншої галузі, повинна розбиватись рівномірно на 12 місяців. І тому у нас сьогодні є така проблема. Позиція членів комісії від району, яких я так само впевнений, як і від міста, з самого початку зайняла позицію таку, що потрібно зберегти той підхід, який був у цьому році. Того, що за один день, так як було прийнято в рішенні міської ради, тобто ми рішення отримали 15 грудня, 16 грудня на сесії, 16 грудня ми делегуємо своїх представників до участі в роботі цієї комісії, і у рішенні міської ради 18 грудня ми маємо визначитися з відсотком, погодитись, що провести будь-який аналіз і підійти до цього зважено і правильно, і фахово, і фінансово, і економічно неможливо. Тому позиція району полягала в тому, що має бути збережений той підхід, який був у 2011 році, у 2012 році, 2013, 2014. Частина комісії, яка складається з представників, які делеговані будуть міською радою, запропонувала підхід, що всі мають бути в однакових умовах. Що таке однакова умова? Коли всі забезпечені 80%. Коли ми забезпечуємо 80% потреби виключно районної медицини, коли ми забезпечуємо 80% виключно потреби міської медицини, і коли ми забезпечуємо 80% потреби спільного закладу охорони здоров'я. При фінансуванні беремо рік, який ми маємо, останній рік, і маємо факт використання коштів. Ми маємо 13 рік. Коли на заклади охорони здоров'я виключно міські витрачається 13 мільйонів, коли на заклади виключно районі витрачається 23 мільйони, то єдиний підхід уже не пасує, так? Коли ми маємо кількість жителів у місті, і коли ми маємо кількість жителів у районі, яка є суттєво відрізняється, і коли ми маємо забезпеченість, коли у 2013 році з державного бюджету виділяється на охорону здоров'я для міського бюджету 37 мільйонів, для районного 30. Різні цифри. Єдиний підхід не пасує за жодним обставином. Виходячи з цього, ми вирахували відсоток, який складає, що район може фінансувати спільні заклади охорони здоров'я у розмірі 29%, місто може фінансувати у розмірі 71%. Це була позиція району. Звісно, що вона не може сподобатися представникам міської ради, які мають проводити видатки на спільний заклад з міського бюджету. Тобто, висновок який? Оця комісія, вона і не могла знайти порозуміння. Тому що при тому, що зробило місто, який зробило місто аналізи, який визначило, що має бути 40,2%,
Те, що зробив район, який сказав, що це має бути 29 на 70 людей, воно не може влаштовувати, тому що при будь-якому непорозумінні має знаходитись компроміс. Компромісу не вийшло. Тобто комісія не прийняла жодного рішення. Ми визнаємо той факт, що коштів не вистачає. Але ми не відмовляємося від вирішення цього питання. Якщо це є наш спільний заклад, якщо ми маємо медицину, яку ми фінансуємо з обох бюджетів, якщо ми несемо відповідальність рівномірно, як міська влада, так і районна влада, давайте спільно вирішувати, де ми можемо знаходити ресурс, де ми можемо знаходити ті можливості, де ми можемо економити, де ми можемо проводити видатки на охорону здоров'я відповідність до призначення. Якщо ми погодилися на пропозицію міста, погодилися ми на 40%. Що це означає для районної медицини? Для районної медицини це означає наступне. При формуванні бюджету на 15 рік, правда, законодавча база не змінена, але якщо вона буде змінена, якщо буде збережено той підхід, який пропонується у проектах змін до законодавства, ми отримуємо цільову субвенцію, медичну субвенцію. Ми отримуємо її в розмірі 35 мільйонів. Якщо нам не вистачить цифри, а це приблизно там 4-5 мільйонів гривень, то це означає, що ми можемо ці гроші знайти додатково. Додатково ми можемо знайти за рахунок перевиконання районного бюджету. Ви знаєте всі, що районний бюджет є дотаційний на 96%. Тобто ми не знайдемо цього перевиконання і ми не зможемо додатково забезпечити районну медицину. Якщо ми не можемо додатково забезпечити районну медицину, то всі ви тут є працівники галузі охорони здоров'я. Всі ви тут є, на даний час ви працюєте в єдиній медицині. Тобто ми маємо сказати наступне. Що звісно, що ми не зможемо в силу обставин і в силу діючого законодавства ліквідувати жодної амбулаторії і жодного фаху. Тобто вони будуть забезпечені, на них будуть зроблені призначення на цілий рік. Що станеться з районною лікарнею? Ми можемо говорити зараз, що при такому підході з боку міста, і при такому, якщо ми не знайдемо порозуміння і не будемо робити щось спільно і вирішувати спільно, то ми приходимо до висновку, що як такої районної лікарні не буде. Тобто всі ті відділи, які є в районній лікарні, просто в силу тих обставин, що ми не маємо можливості забезпечити призначення на 12 місяців, ми маємо сказати про те, якщо так станеться, що ми не маємо можливості фінансувати. Ми говоримо про те, що коштів не вистачає. Якщо ми поділимо район і місто, і район місто буде вирішувати проблеми виключно медичних закладів, а район виключно районних закладів, то ми говоримо про те, що просто от станеться так, що просто якась частина людей втратить роботу. Чому відбувається розмежування фінансування на 2015 рік? Всі говорять прогноз, перспективні, як буде прийнятий новий бюджетний кодекс. Так, практично усе погоджено. Найближчим часом відбудеться голосування як і по бюджетному кодексу, так і по податковому, так і по бюджету 2015 року. Де є чітко розписано, медична субвенція на жителя Калуського району, в бюджеті Калуського району, і медична субвенція на жителя міста Калуша в бюджеті міста Калуша. І в проєкті змін до бюджетного кодексу немає такої, як було до цього часу, дотація вирівнювання фінансової забезпеченості. Тобто, що ми кожен рік показували в медицині незабезпеченість, всякими правдами, неправдами, з допомогою Ігоря Степановича, через Міністерство фінансів, через Департамент фінансів, через обласну адміністрацію, ми доказували і в кінці року нам додавали цю дотацію. Наступному році цієї дотації не буде. І тому кожен бюджет, чи бюджет Калуського району, чи бюджет міста Калуша, має нести відповідальність перед своїми громадами, перш за все, за нарахування та виплату заробітної плати своїм бюджетникам. І тому рішення сесії міської ради, ці всі прогнозні показники були, воно так до того йде, було прийнято про розмежування фінансування закладів охорони здоров'я. Районний бюджет фінансує чисто районну медицину, міський бюджет фінансує чисту міську медицину і не відмовляється, пропонує фінансування у 2015 році із спільного закладу Центральна районна лікарня. Завжди при попередній владі завжди було передача відсотків на фінансування спільного закладу. Чи передавав район містові, чи місто районові. Були різні методи фінансування цього закладу, який називається Центральна районна лікарня. Останній, який був передача в відсотках, останній відсоток, що передавав район містове, був відсоток 33,5.
Підхід міської комісії був наступним, що ми офіційно зробили протоколом і направили офіційно районній раді. Виходячи з фактичних видатків, які були в нас по охороні здоров'я по всіх закладах за 13 рік і за 9 місяців 2014 року, ми вивели, який відсоток йде на ЦРА, вивели відсоток, який йде на чисто районну медицину, і вивели відсоток, який йде на міську медицину. І вийшов відсоток, що всі у рівних умовах, і після того, якщо у рівних умовах по фінансуванню, несуть рівну відповідальність за забезпечення своїх закладів. Не по можливості, а рівну відповідальність. Ми відповідаємо за забезпеченість виплатою заробітної плати в наступному році всіх захищених статей перед освітою, медициною, культурою. Міський бюджет несе перед своїми, районний бюджет несе відповідальність рівну перед своїми. І тому відсоток, який був порахований, виходив, що має передати район містові 40,2. В зв'язку з певною зміною штатів, яка відбудеться, тому що деякі посади перейдуть, це приблизно складе там ще відсоток, чи пораховано є 15 посад. І тому, а район озвучив пропозицію, перша була пропозиція. Ми письмово не отримали від району, вона була озвучена усно на комісії. І рекомендовано нам забезпечення районних установ 100%, забезпечення міських 100%, 25% лишалося в району, не готові було 25% передати на утримання ЦРА. Ми з тим не погодились. Після того район запропонував не 25, 29. Є дуже гарне, я запропоную, рішення. Вони пропонують 29, ми пропонуємо 40. 29 плюс 40 і поділити на 2. І маємо 35%. Якщо район погоджується перед медиками передати 35%, збираємо дві сесії, як і міської, так і районної ради, проводимо відповідні статути, підписуємо угоду на відсотки, вони в наступному році передають помісячно нам ці відсотки, і ми несемо повну відповідальність і не будемо мати ніяких претензій до району за забезпеченість, заробітною платою, іншими статтями, медицину міста Калуша і спільну медицину, тобто центральну районну лікарню. Якщо така буде згода, район почув пропозицію, якщо скаже відповідь так, ми готові збирати сесію. Коли ми говоримо, на серйозно, коли ми говоримо про те, який відсоток має бути з районного бюджету, який відсоток має бути з міського бюджету на фінансування єдиного закладу, і коли людина дозволяє собі тут сказати, давайте ми поділимо, я говорю про 5 мільйонів, так от, ми додатково даємо 5 мільйонів. Це серйозний підхід? Це не серйозний підхід, розумієте? Має бути якийсь обрахунок, має бути якесь підґрунтя під будь-якими словами. Ну, якщо дозволите сказати, от давайте ми додали, поділили на два, знайшли середньоарифметичні і вирішили питання. Погодьтеся, що не можна домовлятися за один день, і коли один день є 40%, а на другий день виявляється 35, нас теж влаштовує. А можливо тоді закрадається сума, а можливо там і 35 не треба, так? Ми вам дали реальний розрахунок, фактичний розрахунок. Ви кажете, що ми торгуємось, ви також подарували 4%, та ніхто не дарує вам 5%. Я сказав, як не можемо знайти рішення, є варіант. Один з варіантів, і ми сьогодні завершуємо ту розмову. Ви 29 пропонували відсотків передати на ЦРА. Наша думка була, не думка, розрахунки, що 40 треба передати. Не можемо знайти, ви вважаєте, що в наших відсотках неправда. Я вважаю, і наша комісія вважає, що в ваших відсотках неправда. Є золота правда, золотої сили. Представники влади, люди мудрі, маємо надію і розраховуємо на їх виваженість, на їх толерантність, на їх відповідальність за людей, які стоять за ними. І ми бачимо вже тут навіть перші кроки, що маємо надію, що не сядуть таке, чи буде там дим, чи не буде, не знаю, це їх проблеми, але ми домовилися.